Захворіти на сальмонельоз можна, доглядаючи за хворими тваринами, обробляючи їхні туші або споживаючи інфіковані продукти. Найнебезпечніші – курячі та качані яйця, м'ясо домашньої птиці та великої рогатої худоби – молоко. Цьогоріч на Тернопільщині було вже 3 спалахи сальмонельозу. Захворіло 20 осіб, 5 із них – діти. Окрім цього, були й поодинокі випадки. Спалахи були зареєстровані у Козівському районі, село Цені, в результаті коли постраждало 7 дорослих людей. У місті Тернополі 8 осіб, з них 5 осіб, з них 3 дітей. І у Борщівському районі 8 осіб, з них 2 дітей. Всі спалахи були зареєстровані у побуті. Тернополяни про загрозу сальмонельозу знають. Кажуть, влітку намагаються не купувати продуктів на стихійному ринку. Вдома ж добре миють та термально обробляють продукти. Я на ринку, в принципі, не купляю. Я купляю в супермаркетах, в принципі, де є хоча б якісь документи про товар. Тобто це все в холодильниках, не на дворі, не сміття. В таку жарку погоду, в спеку не їсти м'ясного. Отих продуктів нікуди з ними не виходити на пікніки. І з ковбасами отакими всякими бути обережному, досить такому обережному бути. Ну і бажано взагалі на терміни придатності дивитися, що люди купляють в магазинах. Це саме основне в супермаркетах наших. Це небезпечна хвороба, дуже небезпечна. Від неї треба оберігатися по-любому. Ми дуже вже давно не купляємо продуктів на ринку. Боїмося. Загалом в Україні у 2017 році зафіксували 12 спалахів сальмонельозу. Постраждали від інфекції 151 особа, із них 82 дітей.